7.30 на часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Вітаю вас. Одного нетверезого водія затримали минулої ночі на вулиці Гагаріна у Хмельницькому. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. Туман в обласному центрі змусив водіїв рухатися обережніше, тому наразі аварії у Хмельницькому немає. На автошляхах області теж було спокійно. Патрульні зафіксували 45 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 65 викликів. Восьмеро дітей, у тому числі одна двійня, народилися впродовж доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення медичного закладу Лідія Ланкевич. За її словами, на світ з'явилися четверо хлопчиків і чотири дівчинки. Найменша вага новонародженого малюка – 2700, найбільша – 3 кілограми 700 грамів, повідомила Лідія Ланкевич. Власний мультимедійний проект «Розділові» вперше презентує у Хмельницькому поет Сергій Жадан. Про це нам повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Свої вірші Сергій Жадан читатиме у музичному та відеосупроводі. Побачити і послухати проект «Розділові» можна буде 17 жовтня о 18.30 у міському будинку культури. Що таке розділові? Це такий певний перформанс, сплав різних мистецтв. Це поезія, це музика і це відеоарт. Тобто ми почуємо вірші Жадана під супровід музики і, відповідно, який буде підсилюватися відеорядом, який буде створюватись просто от на очах у людей. Ну і що хотів сказати, що цей проект, він не є сталим, то він постійно змінюється і, власне, постійно йде якась імпровізація на сцені. Тому, якщо 6 років назад це була одна поезія Жадана, то вже сьогодні це зовсім інші вірші, інша музична партитура, ну і, відповідно, інший відеоарт. Народні пісні у роковому аранжуванні звучатимуть в обласній філармонії 14 жовтня. До свята Покрови хмельницький гурт «Моторола» та академічний ансамбль пісню і танцю «Козаки Поділля» підготували концертну програму. Програма буде патріотичного спрямування, там будуть козацькі пісні, повстанські пісні, стрілецькі пісні, пісні про Україну, а з «Моторолою» це буде нове бачення козацьких пісень у рокових обробках. Гурт «Моторола» не вперше виходить на одну сцену з козаками Поділля. Колективи мають спільну концертну програму, у якій 13 пісень. Цю програму ми пропонуємо як альтернатива нашій моторольній програмі авторській. Звичайно, буде родзинка в цьому ювілейному концерті, тому що візитівка ансамблю «Козаки Поділля» є пісня, яку свого часу написав Болема і Мирослав Воньо. Це «Козацькому роду нема переводу», і я спробую заспівати цю пісню разом з ансамблем «Козаки Поділля». Спільний концерт «Мотороли» та «Козаків Поділля» відбудеться 14 жовтня о 17 годині в обласній філармонії, а 17 жовтня о 18.30 колективи вдруге виконують цю ж програму. А ми на цьому завершуємо випуск. Наступний дивіться о 8 годині ранку.